Тіла подружньої пари 67-річного жителя Рахова та його 66-річної дружини виявили в їхньому помешканні поліцейські 22 січня. Причиною став дзвінок до правоохоронних органів жінки, родички загиблих. Остання заявила, що подружжя вже впродовж 2 днів не відповідає на дзвінки, а сусіди не бачили їх на подвір'ї. Звернення до поліцейських надійшло вчора, 22 січня. Звернулася рахівчанка, яка повідомила поліцейських про те, що її родичі вже протягом 3 днів не відповідають на телефонні дзвінки. Слідча оперативна група виїхала за вказаною адресою і в будинку виявила тіла 2 людей. Це було подружжя, чоловік 67 років і жінка 66 років. Правоохоронцями на місці було розпочато слідчі дії. Під час огляду тіл були помітні наявні ознаки насильницької смерті. В помешканні, крім подружжя, проживав також і їхній 30-річний син, якого не було вдома, а місце його знаходження й досі невідоме. Тож підозра про скоєний злочин впала саме на нього, тим паче, що в чоловіка за плечима вже були проблеми із законом, розповідають в поліції. Відомо, що подружжя проживало разом зі своїм 30-річним сином. Він тепер розшукується, оскільки підозрюється у скоєнні вбивства своїх батьків. Відомо, що раніше чоловік уже мав проблеми з законом, він був засуджений за скоєння тяжкого злочину. Вбивство власних батьків, на думку психолога, можливе в тому випадку, якщо родина вела неблагополучний спосіб життя. В такому разі виховання дітей проходить без потрібної любові та сімейних цінностей. Враховуючи, що чоловік вже скоював тяжкий злочин, відсоток його повторення досить високий. Також не потрібно виключати так званий стан афекту, за яким людина не усвідомлює скоєне. Зазвичай люди часто діють такі речі в стані афекту. Це той стан, коли людина в великому емоційному стані, в якомусь сильному обуренні гніву. І часто буває так, що людина, скоївши якийсь злочин, навіть не може пам'ятати те, що вона зробила. І проходить якийсь час, тільки якимись кадрами їй нагадує, що відбулося. Вона знаходиться в шоковому стані і може після того чинити будь-який опір і не признаватися, і вірить в те, що вона це не скоїла. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство 2 та більше осіб. Винуватцю в такому разі загрожує найсуворіша міра покарання – довічне позбавлення волі.